минулого тижня ми мали 2600 учнів, а цього тижня з понеділка ми вже маємо 3465 учнів. Найгірша ситуація в нас є в Бережанах і в Бережанському районі. З минулого тижня продовжують хворіти дітки Бережанського району, а сьогодні призупинили тимчасово навчання всі школи міста Бережан, це 5 шкіл. Також Скалоподільський ОТГ призупинили навчання 5 шкіл. В Монастирській об'єднаній територіальній громаді 3 заклади освіти сьогоднішнього дня пішли на карантин, а 2 інших відновили своє навчання. Також по одному закладу освіти, це в Лановецькому ОТГ, в Лановецькому районі, в Байковецькій ОТГ, Васильківській ОТГ, Скалоподільській ОТГ, Мельницеподільській ОТГ і в Підволочиській ОТГ гімназії імені Івана Франка. Епідеміологи рекомендують масковий режим найперше тим, у кого є ознаки наявності гострих респіраторних вірусних інфекцій, повідомив лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Маски рекомендовані, але вже трішки іншого типу. Типу респіраторів рекомендовані працівникам лікувально-профілактичних закладів, які, в першу, тих, хто обслуговує таких хворих. Не виключено, що іншим медичним працівникам, якщо у людей з іншою патологією є ознаки ГРВІ. Все решта – це, скажімо, право людини, право вибору. Як розповів Володимир Паничев, за останніх 7 днів на Тернопільщині на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції захворіли 7402 людини. З них 60% – це діти. Загалом це 710 хворих осіб на 100 тисяч населення, що на 35% більше середнього багаторічного рівня захворюваності. За його словами, такий же рівень захворюваності був і попереднього тижня. 4 території у них, у нас, це Бережанський, Борщівський, Зборівський, Монастирський райони, перетнули показники високого рівня захворюваності, а 12 районів, це Гусятинський, Заліщицький, Бучацький, Козівський, Лановецький, Кременецький, Підволочиський, Підгаєцький, Тернопільський, Чортківський, Шумський та місто Тернопіль перетнули середні багаторічні показники. В кінці минулого тижня ми підтвердили ще одну смерть Тернопільської області від грипу. В патологоанатомічному матеріалі були виявлені фрагменти РНК грипу типу AH1N1. Володимир Паничев каже, на сьогодні вакцинованими проти грипу є близько 80% жителів області. Ірина Терлюк, Анастасія Чечко, Марта Журавель, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.